насправді заміщені машини з півроку ці зелені, не більше 80. Не більше 80, так. Зупиняється на 1708, 10, скоро
Кравчук пропускає маршрут пропуску. По третій боковій полі є готовий, але необхідно вихід відкриті. Пропускайте по третьому пути, вот на вихід на другого боку. Так, сейчас скажу, 37. Алло. Повинен це 2 минути простояли посадка, плюс предупреждение, и Тюшки пропуская по третьему боковому пути. Еще 3. Так, так, сейчас. Сейчас проедем. Сейчас как раз заезжаем на Тюшки, сейчас подскажу. Скажи, что по сестренке по удалению, я просто забыл сказать, за грузовое сочетание.
Так, да, і ще до Вінниці по до Сестренки по удаленню і предупреждення. Тюшки по боковій. То, що сказали, боковой, Сестренка боковой і по удаленню. Общі сложні ситуації. Так, хорошо. Що тут далі? 1103. Так, воспользуемся пределами шея скорости. Тюшки, внимание, перемотка 120. 1103, 568, 1206. Дату.
Да.
Thank you.
та стрілка 144-25, вона маніпенія не буде. Далі 25 по 29, 80, і от на виході 70. Ну, це маніпенія на виході. Свободен.
не говорили, а інше подарок, метро зеленый.
Так, как я себе отметил, 1165-1760. Комаровск? Да. Да, я под контролем. Ну, а в 90 скорости? Да, да, в 60. А, листочки есть? Да, листочки, это листочки. Да, листочки. Thank you.
наоборот, снял 60. Сделать в седьмой пакете. Вместе мы с тобой забыли. Опасное место. Потребуем все время занимали. 120, 1142, 1110. Воспользуюсь на машине скорости. Проходной зеленый, скорость перегона не более 120, 49, 1.8, не более 100. Thank you.
16, или что-то нагнали.
правильно подключить, а не из-за того, что не надо. Нет, понятно, я верю. Я же просто говорю, что телеграмма есть. Все, да. Иногда переезд. Ты еще что, с этим не вопрос? Так, ну все, с этим временами. Может, чуть-чуть. 120 квадратов. Thank you.
шторма котиться з волоску. Поштормай трошки, тому що ми ж не... Я механічно ганяю. Ну так, стараюся. Вони тут довго розганяються. Тут почти до сутшого панава 83-86 буде розганятися. Конечно, уклон за сіль, но не достойно. Справа будет тебе замечать. А, смотри, справа. Если графика видно, то можно и без набора. Конечно. А, свое возьми. Графика видно, то можно в один прием с Хабаровсом. Я же в один разон с Хабаровсом. Thank you.
у нас ничего нет. Справа тоже размещена. Максимально справа размещена. Отказательно до Вінниці був, так? Він от і заказательно, так? Бо я якось там задіймав, бо я не побачив. Я то з прослушання прийшов, попільня вся. А, то це за попільня вже, за попільня почалося, так. Далі видимо скорочення десь на метрів 140 місцями, 200 метрів. Так, 94-4 приїхали, 60. 120 на кожен.
так. Thank you.
Віталій Анатолійович, пора на песика, бери Хокінс. А полчаса і смінок як він. Будеш заманчив. Будеш туди-сюди, туди-сюди. Ну, на песу не хочу, а в принципі, не розібрався на тому тракторі, який там якоби к нам прийдуть, було б цікаво. Де ж там дітись? Я думаю, всі прийдуть. Всі прийдуть. Ну, конечно же, будут разговаривать, как вот, например, маневры крутить, если будет там определенные люди. Это повторяется та же самая история, 120. Повторяется та же самая история, как по ночам, когда приходили, мы будем ездить только на то направление, а эти только на то направление. И в итоге потом, естественно, все помешалось, потому что невозможно так сделать. Да. Наши условия это просто нереально. Отпуска. Ну, конечно. И у нас же обкатывало, как мы пришли на рейс, не плачу, потому что реально катать тебя, ну, типа катать. Да. Ну, да. Время было, тебе же не хвастно. Не, ну это понятно, но просто разговоры, что типа они будут ездить на одном. 120 медалей, 120. Да, 120. Просто вот за это, что они будут на одном направлении ездить, другие будут на другом. Ну, оно было понятно, что такое невозможно. Ну, а что? Це ж, значить, ця продукція залізнична.
Це і біда на самом деле для нас. Понимаєш, от коли нема уніфікації по приписному парку, то тоді це значить це 4 номенклатури СІПа повинно бути не представлено. Це от перше. Технологічні і по оснастці повинно відмічатися технічне обслуговування для таких поїздів, це треба розуміти. Для мене блін, теплотехніка, це блін, енергетичних ресурсів плюс дизель додається. Воно мені на. Конечно, це я сам оцінюю мороз. Це, конечно, розробити. Сідай, пересчитуй там удільну, де там, що коли там пишеться, списується, як воно проявляється, як воно відбувається. Я взагалі не знаю. Ну, тож. А як там Харченко на цьому? Це ж він там все це в машині слушав. Мужики, можна було собі поїздити? Вас не слышно, говорите громче. Громче говорите. Так, зупинка. Останавливаю.